У Норвегію на лікування відправили 14-річного Владислава Мірошниченка із Зелиману Донецької області. Дитина дивом вижила після прямого влучання ракети у приватний будинок. У хлопця сильні травми. Медики вже вирізали частину кишківника, а в хребті застрягли кілька осколків від російської ракети. Російська ракета поцілила у помешкання родини Мірошниченків у Лимані. За секунду дім перетворився на руїни. Ми були вдома, тільки ми були на вгороді всі. А син знаходився в залі, грався, ну, бавився телефоном, лежав на дивані, і воно якраз туди і попало. Зал знесло і коридор повністю. Цей жахливий день 8 жовтня Влад майже не пригадує. Як прилетіло, то мене вирубило, скрутився, що. І от то в мене так позвоночник ісковувалося. Повернутися не мог, бо ні руками, ні ногами. Пиль піднялася. У пилюки все було. Та я ще скрутився, тільки ноги бачив. То що тягнув. Кричав, звісно. Оглушило взагалі страшне. З-під завалів 14-річного хлопця витягли українські військові та завезли до найближчої лікарні в Озерному. Потім рятували у Краматорську та Дніпрі. Пошкоджено товстий тонкий кишківник з кровотечею внутрішньочервоною. Також осколки проникли до хребта і крижової кістки. Пошкодили йому нервові корінці, внаслідок чого у хлопчика є порушення функції нижніх кінцівок. У Дніпрі владу видалили частину кишківника, у хребті застрягли уламки російської ракети. У Львові лікарі стабілізували стан хлопця та підготували до транспортування в норвезьку клініку. Та зараз нормально, тільки, звісно, нога коле. Це ж поки місць поставлять позвоночник на місце. Так, руками вже починає шевелити вже. Врачі кажуть, я нормальна дитина. Ряд досить серйозних реконструктивних оперативних втручань. Тобто йому треба закрити дві стоми, відновити прохідність кишківника, зробити ревізію того кишківника, який залишився в черевній порожненні, чи він життєздатний, чи не життєздатний. За Владом приїхали іноземні парамедики. Перед виїздом лікарі оглядають хлопця. He's very good condition because... Ми його відвеземо в аеропорт у Польщі, а звідти вже полетить до Норвегії. Хлопець у дуже доброму стані. До того ж, він тут з хорошим лікарем. У Норвегії на Влада чекає тривале лікування та реабілітація. Хлопець мріє якнайшвидше повернутися у рідний Лиман до бабусі та домашніх тваринок. Щоб дитину на ноги поставити, саме більше. А все остальне. Будинок відбудуємо, сили будуть, кошти знайдемо. Марта Шакулевен, Радіон, Львів, 5 канал.